тобі, Боже, на славу тобі, Царю Небесне, кіше чудовище істини, що сюди сиєш, наповняєш скарби і життя подати. Святий Боже, святий кріпкісті безсмертний, помили нас, святий Боже, святий кріпкісті безсмертний, помили нас, слава Твої, Сина і Святому Духові, нині повсе час і на віки вічні, амінь, Твоя свята Тройця, помили нас, Господи, чисті ріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завіта істини, немочі наші, мене Твого ради, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, помили наші, як ми прощаємо, і мальця нашу, і не веди нас у спокусу, але визволи нас, і духа Бога. От ви є Тато, Твоє Сила і Слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і Духа Святого, і мене, які вічні, амінь. Ті чи нас, які помогло, апостолам, Твоїм вірою, навчай дарма і Сина, і Слава, щоб ми Твоєм замкнути славу на Твоїй вченні, цього життя Твоєї веселіші радості небесне Царство, Твоєї влади, Твоєї Царство, і Сила і Слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсе час, і на віки вічні, амінь. Благословляються і освяються ці транспортні засоби, покрови, які підземні води, ім'я Отця, і Сина, і Духа Святого. Ані благословляють для нас, і благословляються транспортні засоби, цими транспортні засоби. Хай послужить для того, щоб зберегти людське життя. Бо людське життя є зараз найцінніше. Що може бути важливішого за людське спасіння, за людське життя? Те, хто подорожує, нехай буде цей транспортний засіб. І що будете ви подорожувати там, хто буде на них користуватися, щоб були тим Божим. Благословення нехай перебуває на вас і на цими транспортами. Вам щасливої дороги, той, хто подорожує. Дякую вам, тому що піклуєтеся, турбуєтеся і дбаєте про наших хлопців. Солдатів, захисників нашої батьківщини. Щасливі вам дороги, хто їде. Богом.